В окрузі номер 69 з центром у Мукачеві зафіксували перше порушення виборчого законодавства. Повідомлення, що надійшли, стосувалися можливого підкупу виборців та незаконної агітації. Серед переліку скарг громадян, розповідають, в окрузі були такі, що ніяким чином не впливали на виборчий процес. Приходили такі скарги, вони, до речі, приходили не до окружної виборчої комісії, а до членів дільничних виборчих комісій. І стосувалися дуже таких, скажімо, питань, які взагалі не впливають на результати і взагалі на волевиявлення наших виборців. Наприклад, така скарга, яка стосувалася того, що члени дільничної виборчої комісії десь спілкувалися з виборцем на російській мові, наприклад, така примітивна скарга. Чи скарга про те, що на дільниці замість 6 стаціонарних скриньок використовувалися 5. Також стало відомо, поліція отримала повідомлення про бійку. Ймовірний інцидент трапився біля дільниці 21-06-96, яка розташувалася по вулиці Івана Франка у Мукачеві. Наразі інформація правоохоронцями перевіряється. В місті Мукачеві загалом налічується 36 виборчих дільниць, з яких одна спеціальна. До охорони громадського порядку та безпеки на виборчих дільницях залучені всі працівники Мукачевського відділу поліції, а також працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Значить, станом на зараз до поліції надійшло три повідомлення про ймовірні порушення виборчого законодавства. Йдеться про незаконну агітацію, в тому числі про підкуп виборців. Значить, за всіма фактами наразі проводиться перевірка. Інспектор відділу комунікації додає, якщо інформація про порушення підтвердиться, винних осіб буде притягнуто до передбаченої законом відповідальності.